Ті, що себе не шкодували. В день вшанування пам'яті ліквідаторів Чорнобильської трагедії на Віччі зібралися ветерани, котрі власноруч гасили четвертий енергоблок атомної електростанції. Ярослав Олійник розповідає, у 86-му їхній протипожежний батальйон збирали з усієї області. Оце є накопичувач. Для того, нам так, коли ми приїхали, наберете 25 рентген, більше не можна і дати. От коли ми їхали, ми максимум, що могли набрати, це до 2 рентген за зміну. Ми там були 8 годин, а працювали 5-8 хвилин. В тих умовах довше не можна було працювати. У моїх документах написано, що я набрав 18,8. Олійник переконаний, всі вони отримали значно більшу дозу радіації, ніж записано в офіційних документах. З того часу пройшло 30 років. Більшість прикарпатських ліквідаторів не бачили одне одного. Це і спонукало організаторів чи не востаннє зібрати їх разом. Опромінення наклало серйозний відбиток на здоров'я кожного з них. Попри це, держава забула про цих людей. Багато з обіцяних пільг вони так і не отримують. Загальновідомий факт, що чорнобильці судяться. Багато судових позовів виграють, чи майже всі виграють. Однак, на жаль, компенсацій, які були у свій час відповідно з законами України про їхній статус, вони не виконуються. Державних коштів в бюджеті цих коштів не закладає. Уряд не закладає коштів. Суди є, виграють суди, і наші люди виграють. Однак в бюджеті цих коштів не передбачають. Віччі продовжились вже біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії. Там провели поминальну панахиду за тими, хто поклав своє життя, ліквідовуючи наслідки однієї з найбільших техногенних катастроф людства. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.